друзі, це програма «Обличчя». Ми продовжуємо ефір марафону. І зараз говоритимемо про українське кіно і людей з кіноіндустрії, які допомагають наближати нашу перемогу. Український продюсер, голова Ради з державної підтримки кінематографії Артем Колюбаєв. Артем Колюбаєв. Кінопродюсер, член Європейської кіноакадемії. Є продюсером та співавтором багатьох українських фільмів. Зокрема, я працюю на «Цвинтарі», «Щедрик», «Крути 1918». Не один рік займається популяризацією українського продукту в світі. З початком повномасштабної війни разом із колегами з кіно- та телеіндустрії почав активно допомагати військовим. Днями був нагороджений відзнакою президента України. Ну, звісно, з цього починаємо. Це ось було днями, зовсім нещодавно, ця нагорода. Що вона для тебе означає? Для мене ця нагорода означає, що в мене є команда, тому що ця нагорода, в принципі, це нагорода спілки підприємців теле- та кіноіндустрії. Це спілка, яка переформатувалася з кіношників у волонтерів, військових і у тих людей, які зараз борються за нашу перемогу на всіх фронтах. Ми об'єдналися і ми на сьогодні вже кожен день ця цифра росте. Вже 680 машин ми передали до лав ЗСУ. Із них більше 20 карет швидкої допомоги. От одну нещодавно передали на вихідних разом з Юрієм Горбуновим, який з перших днів повномасштабного вторгнення долучився до нас і є зараз і нашим обличчям, і нашим надійним другом, і так далі. І ну, працюємо. І зараз ми всі, ми були продюсерами, режисерами, акторами, юристами. Зараз ми всі ми воюємо на перемогу, але вже як волонтери. Волонтер – це вже певне якесь звання. Ну, це явно не пік твоєї кар'єри, ця нагорода. Я думаю, що це лише буде такий каталізатор для майбутніх якихось зрушень, звершень. Коли почалася повномасштабна війна, ми зрозуміли, що терміново треба включатися в процес і допомагати, хто чим може. І ми зрозуміли, що кінематограф – це така індустрія, де всі один одного знають і довіряють один одному. І я маю на увазі не тільки всередині країни, а й поза нею. І тому до нас почали звертатися наші друзі з-за кордону. І перший бус медикаментів ми привезли за допомогою Андрія і Олесі Ісаєнків. Це був Андрія товариш, з яким він разом знімався з Португалії, актор, який нам передав перший бус медикаментів. Це був початок березня 2022 року, і ми тоді взагалі були черги на кордоні по 3-4 доби, і ми тоді там намагалися ці медикаменти забрати, доставити, перевезти. І в березні ми почали ще одну ініціативу, до нас долучилися юристи, нотаріуси, і ми зрозуміли, що ця форма може існувати, і ми маємо свої контакти по всьому світу, і ми маємо їми користуватися, ми маємо сигналізувати всьому світу, що в нас така ситуація, війна, і що ми потребуємо. І ну, завдяки тому, що всі дуже швидко об'єдналися, згуртувалися, робота пішла. Ми закупили за власні кошти в березні карети швидкої допомоги ще в 22-му році. І потім пішло. Ми почали працювати. Ми розібралися за допомогою, знов-таки, юристів. Розібралися дуже швидко в процесі, як ввозити ці авто, як працювати з військовими частинами, тому що ну, було дуже багато проблематики, яку люди просто не розуміли, як це працює. І все. І ми розібралися, і наразі, я думаю, що ми дуже багато робимо саме з машинами зв'язано. Тобто ми вибрали таку нішу. Саме автівки, так? Я поясню, чому. Так просто склалося. Да? Кожен щось збирає на своє, але ми зрозуміли, що авто – це те, що потрібно завжди. Ми зрозуміли, як це швидко робити. Ми знайшли людей, які їх возять, знаходять, в яких є дуже добра експертиза в цьому питанні. Але головне, на чому ми там особисто зосереджуємося і на що ми збираємо власне кошти на всіх наших благодійних заходах. От ми робили благодійний захід в Греції, також разом з Юрою Горбуновою, Дзідзьо, Пономарьов, Ельвіра та
Саркіс долучилися до цієї ініціативи, наші волонтери, і ми організували благодійний захід, на якому зібрали 43 тисячі євро. От ми позавчора вручили третю швидку, куплених за ті кошти. Ми розуміємо, що швидка – це, на жаль, розхідний матеріал, і ми розуміємо, що, на жаль, краще купити 5 дешевих швидких, ніж одну нову дорогу, тому що 5 – це просто більше варіантів того, що буде більше життів врятовано. І кожен раз, коли ми вручаємо карету швидкої допомоги, я говорю одну і ту саму промову про те, що ми бажаємо, щоб ця швидка слугувала тільки для того, щоб приймати якісь причасні пологи для наших дітей, які будуть народжуватися в Україні, але не для того, щоб вивозити поранених хлопців чи цивільних, тому що і таке відбувається. У нас одна з найбільших таких наших перемог – це швидка допомога для Харкова. Це за допомогою нашого волонтера Олександра Мельянова. Ми закупили її в Німеччині і обладнали її інкубатором для перечасно народжених дітей, тому що в Харкові такого не було. І коли Харків бомбили, дуже багато дівчат починали перечасні пологи, і була проблема, не довозили просто. І ця карета, вона більше 100 тисяч євро обійшлася саме із-за цього обладнання, але вона була повністю закуплена за волонтерські кошти в Германії, ми довезли її, вручали. Коли ми вручали, це було в минулому році, були обстріли, і, таке життя. Ви розуміли, для чого, коли ти заходиш, ти розумієш, для чого робиться. Тобто гроші збираються лише на аукціонах, на благодійних подіях по всьому світу, правильно я розумію? Чи є ще якісь донати, можливо, від людей? Є донати, є. Знаєте, ми волонтери від чистого слова волонтери. Да? Коли до мене хтось там звертається і каже, можна до вас на роботу волонтером влаштуватися, ми сміємося з цього, тому що ми об'єднали людей, які мають бізнес. На щастя, це якийсь бізнес, який зараз працює. І ці люди кожен місяць зі своїх там обертів компанії донатять в нашу волонтерську організацію. Таким чином ми маємо кошти, за які ми відправляємо водіїв. Тобто ми все це покриваємо, грубо кажучи, коштами наших меценатів і наших друзів. Дуже багато чудових прикладів, дивних. І коли люди об'єднуються, є діти, які там працюють, збирають кошти і донатять. У нас був такий приклад. У нас маленький хлопець працював, допомагав там батькам, дідусям, бабусі, і заробив якісь свої кошти, і всі кошти віддав на спілку. І ми там вручили йому почесного волонтера, нагороду і так далі. І він там своїм прикладом показав. Так, є люди, які там пенсіонери, є люди, в яких навіть не хочеться приймати ці донати, але вони хочуть бути долучені, і вони донатять і так далі. Є, на жаль, люди, які стали жити краще, ніж жили до війни, але вони вважають, що війна їх не стосується. Ну, це їх вибір тут. Кожному своє. Ну, зрозуміло. Окрім швидких, ти говориш, що автівки для ЗСУ ви доставляєте також. Це якась адресна допомога? Ви конкретним бригадам допомагаєте? Можливо, тим бригадам, де є члени спілки, актори чи працівники кінотелеіндустрії, які пішли на фронт? Саме так. Саме так. І ми до цього прийшли. Тому що коли все це починалося, ніхто не розумів, як допомагати, кому допомагати, чим допомагати. Тобто був якийсь вал, який просто віддавався, маючи якихось знайомих і так далі. І все це відбувалося стохастично, ніхто не розумів, як це структуризувати, і ми почали розуміти, що єдиний вихід – це адресна допомога, коли ти віддаєш людям, яких ти знаєш, яким ти довіряєш. І саме там за допомогою такого підходу ми організували нашу мережу, тому що в нас дуже багато людей зараз воює, там і Олексій Тритенко, і Ахтем Синтаблаєв, і Андрій Фіндінчик, я маю на увазі, з кінематографу, до яких ми там долучаємося, допомагаємо, і там Олексію Тритенко ми передавали машини, Ахтему Синтаблаєву передавали машини. Тобто ми знаємо цих хлопців, ми знаємо, де вони, ми знаємо, що вони роблять, і ми бачимо результат цієї роботи. І так само, маючи там друзів, у нас останні збори були, це конкретний збір, там працівник там, нашої там юридичної компанії, друж
дорожньої, їх працівник пішов на фронт. Ми збирали на автівку. Дуже швидко зібрали на автівку, долучили до акції книгарню «Сяйво» і закупили. Тобто це відбувається адресно. Адресно і тільки так, тому що, на жаль, ви ж розумієте, що де є гроші, там є і проблеми, тому що люди спекулюють, є дуже багато людей, які збирають кошти і, на жаль, На власну кишеню. Да, на власну кишеню. І на, ну, тобто, кому війна, кому мать рідна, це сталий вираз, і, на жаль, він має місце завжди. Але ну, ми віримо в добро, ми віримо в перемогу, ми оптимісти точно, ми знаємо, що ми робимо і для кого ми це робимо, і як ми це робимо. Це, ну, це наша така прерогатива і наш такий лозунг. Маючи дуже багато кіношників, на жаль, є і загиблі серед наших друзів. І це перша загибель, яка особисто для мене була великим ударом. Це Паша Лі, який загинув на початку березня минулого року в Ірпіні. І цей момент був, коли я зрозумів, що війна, вона не абстрактна, а вона реальна. І я був в шоці. Це був реальний такий. Це просто людина, яка була максимально жива. І люди, які його знали особисто, і ну, знають, що це велика втрата і для я не побоюся цього слова, для людства, і для кінематографу, і для нашого українства. Це точно. Ти згадав зараз про книгарню, і ще одна з ваших акцій, до яких ви долучилися, це книги російськомовні. Ми їх називаємо макулатурою, так. Макулатурою. Тобто, це акція, ви закликаєте людей здавати книги російською мовою написані, правильно? Так, так. Це така позиція і твоя також, що потрібно одразу все російськомовне знищити. Це мова про літературу. Тому що дуже багато людей долучаються до цих акцій в різних містах України, але дуже багато людей кажуть, але ж є класика, але ж є там якась наукова література, можливо, її треба залишити. Це важке питання, Дмитро, я тобі поясню, чому. Я сам із, як там, киянин в третьому поколінні, я виріс в російськомовній родині, і я коли пішов в школу, в моїй школі був це перший рік, мій перший клас, це був перший рік, коли моя школа перейшла на українську мову. І мені українську мову викладала вчителька російської мови і літератури. Вона, по суті, де-факто вчилася разом з нами. І в мене не було жодного уроку російської мови за все моє життя, тому я російську мову знаю розмовно лише. Uh-huh. Тобто я не знаю я правил, ну, тобто жодного уроку, але я розмовляв постійно російською мовою. Чому я вважаю, варто переходити на українську мову? Це не тому, що це якийсь хайп, це не тому, що це якась мода і так далі. Я поясню. Я це відчуваю, коли я буваю у відрядженнях. Це певний код. Тобто я навіть з дітьми про це говорю. Да? Ми коли з дітьми йдемо там вулицею чи в якомусь закладі знаходимося, ми, як всі люди, прислухаємося до оточення. І коли ти чуєш російську мову, тобі треба там 5-10 там, хвилин, або там, щоб розібратися, звідки ця людина. Ну, погодимось, що якщо ми почуємо українську мову, ми не будемо навіть витрачати на це час. Uh-huh. Тому я постійно намагаюся за кордоном бути або в військовій формі, ну, в кольору хакі, або в українських кольорах, або в українських футболках, для того, щоб цей сигнал правильно відправляти. Це просто як, знаєте, як у літаків, у ракет свій чужий. І чим швидше ти це збагнеш, тим швидше ми переможемо. Да? І тут простий приклад. Мені, до речі, його колись привели, і він мені дуже сподобався. Я презентував фільм «Щедрик» в Бостоні на єврейському кінофестивалі. І там якраз ж історія про Другу світову війну, про Україну, про там, Російську Федерацію. Все те саме, що і зараз відбувається. Тобто, причому ми цей фільм зняли до повномасштабного вторгнення, але хоч це і відбувалося 80 років тому, все одне те саме. Вийди, вийди, господарю, подивися на пожару, там овочки походились, а я вишки на... І
напади на мову, і напади на народ, і непризнання, що такий народ, як український, існує, і так далі. І ось після презентації фільму, це була єврейська діаспора, єврейський кінофестиваль, мені почали задавати питання з приводу мови російської, української, що ось там, все те саме. І я привів просто приклад, який я не пам'ятаю, на жаль, де я його почув. Ми згадуємо, да, Ірпінь, Бучу і от все, що там відбувалося. Да? І от уявіть собі картину. Да? Жахлива ніч, бомбардування, вибухи, перестрілки. Да? І люди, які сидять в бомбосховищах, чують зверху, і тут два варіанти, чують зверху: «Ура, ми побіділи, там є хто живий», да? Або вони чують там зверху: «Перемога, чи є хто живий, що там». І от відчуття людей, які знаходяться в цьому бомбосховищі, це і та мова, да, яку ми розуміємо і знаємо. Але ж є нюанс. Ну, тобто, і коли ти це розумієш, дуже багато моїх друзів спілкуються російською мовою. Я ж кажу, я сам з російською мовою родиною. Дуже багато, що мене здивувало, дуже багато на фронті спілкуються російською мовою. Але є певні ситуації, коли це код. Да, коли ти маєш давати правильний сигнал. Я українець, і все. І думаю, що ну, багато смішних історій буває, коли в діалог іде російською мовою, хтось підходить і а ви откуда там? І ти відповідаєш українською мовою, і людина зразу просто очі ховає і тікає. Тому це війна вийшла за межі вже просто війни, тому ми намагаємося зараз відрізати, це вже не пуповина, ми просто відрізаємо цю країну назавжди. Ми вже її відрізали, але треба просто відрізати по своєму кордону це. І все. Це от те, що зараз відбувається. І це, ну, я думаю, що це буде надовго, ніхто нікого не пробачить. І головне, що вони почали вчити українську мову. І вони вчать, тому що вони там хоч базисні якісь... Я думаю, це в Білгородській області базова програма в школі. Ті вже знають. Ну, правильно, на правильному шляху, нехай вчать. Ну, і не тільки потрібно відрізати по межі наші, по кордону, але й забрати все, що є всередині країни. І книги – це одне з першочергових те, що потрібно замінити на україномовні. Так, так. Я буквально ще два слова про ці книги. Ця ініціатива дуже... Ми тут допомагаємо книгарні «Сяйво», тому що... Просто щоб зрозуміти, як сприйняв це народ, да, коли вони оголосили про цю ініціативу, що там отримай знижку 10% на українську книгу, і всі кошти, які там з здачі макулатури, повністю всі перераховуються на рахунки ЗСУ. Тобто ми тут просто допомагаємо. Ну, це не йде там через наші якось рахунки. Ми тут допомагаємо, тому що проблема була та, що почали тоннами нести ці книжки і просто заблокували, ну, роботу книгарні «Сяйво». Тому ми маємо свої склади, і ми сказали, що давайте ми допоможемо складами, і люди несуть, і несуть, і несуть. Зрозуміло, що була і класика, зрозуміло, що були речі, на яких ми були виховані, але, ну... Ми маємо це робити. Розумієте, коли ми воювали з німцями, було зрозуміло. Ми говоримо однією мовою, вони говорять іншою мовою. Ми їх ідентифікували. А тут, коли... розумієте, про що мова? Так, звісно, розумію. Ну, це класно. Це дуже радує, що люди несуть і несуть, що є відгук у людей на цю ініціативу. Про Щедрик в Бостоні ти згадав. Ти возив його не лише в Бостон. Багато міст світу вже побачили цю картину. І які реакції були? Що люди кажуть? Я розумію, що в Бостоні на єврейському фестивалі це дуже відгукнулося, тому що там єврейська історія в фільмі. Що там, в інших там була така ситуація, яка довела мене до сліз. До нас з дружиною підійшла бабуся. Ну, їй було років 98, може 100 навіть. Ну, вона була дуже старенька. Вона розмовляла дуже поганою російською мовою, але здебільшого англійською мовою. І вона, ну, нам сказала, що це історія про неї, тому що її переховувала українська сім'я під час Другої світової війни, і вона себе впізнала в тій дівчинці. Вона прожила в окупації і розповідала, як вона так само ховалася. І насправді Щедрик – це ж не видумка, це просто збірний образ тих подій, які відбувалися і на прикладі міста Івано-Франківськ, тогочасного міста Станіславів, де, до речі, вбили найбільше євреїв, було розстріляно в ці перші дні окупації. Тому це
Дуже болісний фільм, і він сприймається, як я його вже дивився, ну, сотні раз точно. І кожен раз я знаходжу щось для себе нове в ньому. Кожен раз я по-новому переживаю ці емоції. І ми боялися, що він буде не на часі, да? Що і так багато війни, але він дуже добре сприймається як і в Україні, так і поза нею. Тобто я показував, да, дійсно, ви праві, я вже показував його і майже, напевно, в усіх Штатах, Сполучених Штатів Америки, в Канаді, в європейських країнах, навіть в Австралії, і скрізь одне те саме. Тобто люди починають розуміти, ви ж розумієте, що європейці, там, американці, вони не до кінця там розуміють цю різницю. Да? Вони там деякі вважають, що ми там одне ціло, і взагалі не розуміють, з-за чого в нас там конфлікт. Але коли там дивляться історичне кіно, вони починають розуміти, що це був народ, який був пригнічений. Найяскравіша історія була, це коли ми показували «Щедрик» на закритті Galway Film Festival. Це дуже крутий фестиваль в Ірландії. Наш фільм взяли фільмом закриття. І ми приїхали туди, був я, Олеся Мрогнець-Ісаєнко, режисер, і Яна Корольова, головна акторка. І ми презентували цей фільм. І тобто це фільм закриття, після нагородження, люди сиділи в залі. І встав там, це ж Ірландія, встав один чоловік і почав коментувати, що таку саму ситуацію вони переживали з Британською імперією, як ірландці. Да? І він там, я вже навіть боявся, що зараз почнеться якась суматоха, тому що він так дуже активно виступав. Але потім я в залі побачив дівчинку китайської зовнішності, яка плакала. І я підходжу, я говорю, а ти чого плачеш? Ти взагалі що тут зрозуміла? Вона каже, в нас така сама ситуація, я з Гонконгу, у нас є Китай, який нас там пригнічує і так далі. Люди все це розуміють. Тобто там дуже прості істини, які стосуються кожного. Да? Тому що це війна, це діти, це сім'я. Тобто хто страждає? Якщо ти бачив фільм, то ти міг подивитися, що по факту, що при окупації Радянського Союзу, що при окупації німців українці страждали і євреї. Да? І, ну, добре сприймається, і люди плачуть. І плачуть, аплодують, не відпускають, розмовляють. І ось в Філадельфії ми показували, був там наш повірений консул Ірина Мазур, теж вона була вражена, і вона допомогла далі цьому фільму розповсюджуватися вже по Сполученим Штатам. До речі, ми це робимо абсолютно безкоштовні ці покази за донати, і всі донати відправляються на купівлю авто для, ми їх називаємо «Щедрик мобілі», вже є три «Щедрик мобілі», вже є там один «Щедрик бус» і мобілі. Да. І там після війни розкажу пару цікавих історій, де побували наші «Щедрик мобілі». А «Памфір мобілів» немає ще? «Памфір мобілів» ще немає, але я думаю, що теж будуть. «Памфір» це не воєнне кіно, але це взагалі авторський фільм, фестивальний фільм. Так, але він, але він дуже добре стрельнув. Да, він показав, що люди хочуть дивитися українське кіно. За ним треба пацієнт. Нема з кого брати приклад. Гриш, пам'ятаєш, ти мені обіцяв, що лише до зими? Бо вона мала з тобою йти в Маланду. Заху, обіцяв, але не цей зими. Я лише на 2 тижні приїхав. Ви взагалі розумієте, що виходити під час війни в прокат, це, ну, як продюсеру, це така... Ризик великий. Це не те, що... Це, ну, безглуздя, мабуть, може хтось сказати, чи ще щось. Але я випустив 3 фільми за війну. Да? І я вважаю, що кожен з них був доречний, кожен з них був своєчасний, і кожен зробив свій певний вклад і в український кінематограф, і в українське суспільство. Тому що ті звіти, які я отримував від там глядачів, коментарі, які я читав, я зрозумів, що ми це робимо. Так, ця історія не про кошти, не про гроші, не про заробітки, але... Це про імідж. Да, про імідж і про... Ну,
я не хочу бути там голословним, але мені здається, що це важливо було робити, тому що люди на це чекали. І ви бачите, який зараз підйом українського кіно. І зараз, до речі, це окрема розмова, але це проблема, тому що ми підняли цей градус, а, на жаль, зараз не фінансується виробництво українського кінематографу і знімаються лише документальні стрічки. І тому ми зараз зіштовхнулися з проблемою, коли люди хочуть дивитися, люди вже звикли дивитися українське, а нема що дивитися. Да? Ось я бачу і Мавка тут, це ж взагалі рекорд. Це щось неймовірне. О, дякую, це... Так, до речі, це... Мавка це... Мавка побила не те, що українські рекорди, вона побила, вона зібрала вже більше, ніж будь-який діснеївський фільм в довоєнний період. Так, в Україні. В Україні, так, в Україні. Тобто, розумієте, з урахуванням того, що там працює, ну, напевно, на відсотків 40 менше кінотеатрів, у нас є тимчасово окуповані території, але люди йдуть, йдуть, дивляться, дивляться, і Мавка так само має просто безумовний успіх і за кордоном. Ви бачили вже прокати в Германії, в Італії, в Іспанії. І так, так. Скрізь це просто вау, вау-ефект. І це не спекуляція на українському, як хтось там... От, до речі, я хотів спитати. Це дійсно класний наш продукт, чи це данина, люди йдуть на це, тому ні, що українське? Це точно класний продукт. Людей же ж не змусиш йти в кіно, якщо вони не захочуть. Це ж їхні кошти, і вони мають за свої кошти купити квиток. І головне, вони ж тут... Головне, що глядач віддає, це ж не там гроші, це час. Те, що не можна повернути назад. Тобто ти віддаєш якомусь контенту свій час. І люди, які звикли вже до контенту телефонного, чи там будь-якого там ютубного, чи ще якогось, їх дуже важко там заставити. Да? Тому і ми перевірили це. Да? Ми подивилися на успіх кінотеатральний і подивилися на успіх в Нетфліксі. До речі, да, всі, до речі, да, Памфір в Нетфліксі є вже. І я працюю на Цвинтарі в Нетфліксі. І я працюю на Цвинтарі на другому місці. Був на Нетфліксі довгий час в топ. Тобто це був топ всіх фільмів на території України в Нетфліксі за переглядами. Тобто він був на другому місці, не серед українських, а серед взагалі. Да, нас обігнав лише президент і з шоу з Літерманом. І да, це був, ми обігнали Троля, там ну, всіх обігнали і були. Це було круто. Да, але це знову ж таки іноземці дивляться, тому що їм теж заходить українці. Ну, ми про українців зрозуміли, що це популярно зараз дивитися українське, а іноземці дивляться, тому що їм заходить, відгукуються наші картини, чи тому що а подивлюся українське, бо це на слуху зараз. Вони хочуть більше знати про країну. І ось що я помітив на показах, які ми робимо по всьому світу. Ми, ну, звісно, перші, хто йдуть, це українці. Потім йдуть друзі українців, це можуть бути американці. Потім люди, у яких українці живуть, це точно американці. Да? І ось на одному в показі в Вашингтоні до мене підходять, після показу постійно підходять люди, наші, зрозуміло, українці, про що говоримо, зрозуміло, підходять американці, і мені завжди цікаво, ось саме всі ці питання, які ви, ну, ти мені задаєш, я задаю так само їм і кажу, чи все зрозуміли, чи там зручно користуватися субтитрами, чи там правильно розставлені акценти. І мені сподобався коментар одного американцям, такий здоровий, кремезний мужик, такий прийшов до нас в Вашингтоні, подивився фільм, підійшов до мене, і я кажу, що ти відчув після фільму? І він такий каже, я подивився цей фільм, і після цього I wanna kill those Russians. І типа, я хочу вбити всіх тих русських. І мені стало зрозуміло, що ми правильно підібрали. Повторюсь, це було зроблено до повномасштабного вторгнення. Тобто ми не монтували фільм. У нас там просто є речі, коли люди починають аплодувати в залі. Коли там герой Андрія Саєнко, який грає поганця НКВДіста, да, говорить полячці, що яка війна? Це не війна, це визволення. І люди просто так, камон. Ну як це так? Це, ну, тобто
80 років пройшло. Нові, ну хоч щось придумайте нове. Ні, в них визволення до сих пір. Вони визволяють всіх, коли вже вони самі себе визволять і так далі. І там є теж там ситуація, коли там в іншій сцені ці жінки-ведісти чекають, поки там ця полячка там полька, да, збереться, і вони крадуть там якісь речі. Це теж, це ж було, ну, це було зворят до, написано, це, да. Це було до пральних машин, це було до телевізорів, да. І, ну, це така ментальність. Ну, тобто ви ж бачили, ти був в Херсоні, да? Ти бачив, що люди, наші люди вивозять котів і собачок, а ті вивозять мікроволновки і холодильники. Ну, про що ми можемо говорити? Ну, тобто, яким ми можемо бути спільний народ? До речі, я бачив, коли був в Херсоні, приїхали люди і несуть якусь, ну, щось, чи мультиварка, щось таке, коробка. Я думаю, ну, може, вдалося врятувати. А потім підходимо поспілкуватися до них, там кішка в цій коробці. З-під цієї техніки. Тобто, дійсно, люди везуть так. Ось це, а не стиралки і так далі. Ти сказав, що зараз не фінансується кіно, але дійсно люди хочуть його бачити. Це ми можемо бачити і в тому, що більше переглядів набирають фільми, які зняті раніше. Ті ж «Крути», ті ж «Черкаси», інші українські фільми, які зняті в 10-х роках. От люди хочуть дивитися українське. І що зараз будемо робити? Є якийсь план? Дивіться, в нас були дуже круті перспективи. Ми планували кінобум в 22-му році. Да? Президент нам довірив важливу справу, там, і ми планували дійсно зробити багато якісного українського кіно і промотувати його по всьому світу. На 22-й рік було виділено майже 2 мільярди гривень на кіновиробництво, і цих коштів би вистачило для того, щоб і підняти всю індустрію, і зробити на декілька років вперед. Да? Ми ж розумієте, в чому ситуація? В 2013 році, до початку війни, да, ноль українських фільмів виходило в прокат. Ну, тобто, абсолютний ноль. І до ковідний час виходило 36 там стрічок в рік українських. Там, да? Це там майже кожного тижня українська прем'єра. І це відбулося там буквально там за 6-7 років. І ми йшли цими кроками далі. У нас з'явилися копродукційні проекти, анімаційні проекти, та ж «Мавка». Да? Тобто ми наробили, навчилися, да? Кількість почала переходити в якість і так далі, і так далі. Але, на жаль, трапилась війна, і це не тому, що не на часі, це тому, що просто реально нема цих грошей. І всі ці гроші були переправлені з наших статей витрат на військових, і це зрозуміло. І так само 23-й рік, так, Державному агентству з питань кіно там затвердили якийсь мінімальний бюджет, але з урахуванням того, що є борги, то ну, там виплачуються зараз якісь борги і все. Тобто виробництво зараз відбувається лише документальних стрічок і людей, які там за власний кошт знімають фільми. Або люди, які встигли отримати аванси від Державного агентства з питань кіно перед повномасштабним вторгненням, повернулися до України, якщо виїжджали, да? Або якщо були тут, то просто чесно відзняли свої фільми. Да? Тобто не загубились десь грошима, а відзняли фільми, і ці фільми будуть зараз виходити. Да? І це, ну, це також, я знаю про фільми, які були зняти там під час війни. Це там і короткометражні ігрові фільми, і ігрові фільми. І я знаю, що команди... Великі ігрові? Да, повнометражні. Тобто люди за свої кошти це зробили. І це відбувалося там під обстрілами і так далі. І розумієте, втрачається ж індустрія. Тобто дівчата, які були з індустрії, вони поїхали, їх можна зрозуміти, тому що наших спеціалістів скрізь чекають, і це теж не тому, що це там мейнстрім підтримати українців, це тому, що реально всі великі професіонали. І багато наших дівчат-продюсерів вже працюють за кордоном на іноземних кіностудіях, так? Дуже добре, коли вони там намагаються там підтримувати українську тему, роблять українські проекти, роблять українські документальні фільми або намагаються копродюсувати з Україною. Але це, ну, тим не менш, це витік нашого інтелектуального капіталу за межі країни. І ми маємо їх повернути, ми маємо запустити зараз виробництво. І ми про це все говоримо. Ми були у президента 9 березня на
день народження Тараса Григоровича Шевченка, і говорили про це. Президент це все розуміє, він це все ініціює, він це дуже круто, що він просто знаходить час і для цього. Тобто це говорить про те, наскільки він дбає про всі сектори економіки і культури України. І він дійсно розуміє, що, ну, що контент український необхідно. Да? Тому що ми говорили про те, що якщо з'являється якийсь вакуум, то цей вакуум дуже швидко заполоняють іноземним контентом. Окей, якщо це європейський або американський контент, але якщо це російський контент, да? До речі, вони ж прийняли, їх президент прийняв поправку, навіть там, я не знаю, закон, конституцію і все, там фінансування підліткового кіно 100% там назавжди, да? Там в будь-яких там розмірах. Про що це говорить? Це говорить про те, що через там 3-2, навіть там 4 роки нас заполонить, я не маю увазі, інформаційний світ заполонить велика кількість фільмів про так зване СВО, про бої з фашизмом і так далі, і так далі. І це говорить про те, що там через 15-20 років в нас буде знов покоління, вибачте, дебілів, з якими будуть вже наші діти боротися. Тому ми не можемо це зупинити, тому що вони витрачають на це безліч коштів. Там нафтогази їхні і так далі, і так далі. Це мільярди, мільярди грошей. І вони, якщо ви бачили, намагаються бути присутніми на всіх фестивалях, видавати свої фільми за фільми опозиціонерів. Але ми намагаємося це все відслідковуватися, боротися. От, до речі, переб'ю, ти був на фестивалі в Каннах. Росіяни там були, щось презентували? В цьому році безліч їх було. Просто вони топами. Да, якщо їх перестали кредитовувати. Тому вони просто приїжджають і там біля фестивалю. Тобто в минулому році там був фільм Серебрянікова, да, який вони кажуть, це там опозиціонер, так далі. Ну, камон. Ну, слухай, тут Оскар, подивись, кому дали. Я... То що про що казати, так? Фільм про Навального. Да, це теж поразка наша інформаційна, і це знов-таки про те, що дуже великі кошти на це витрачаються. Да? І ця тема хороших русських, вони роблять собі таку подушку, вони вже розуміють, що вони програли, і тому олігархи, які там існують в тих реаліях, розуміють, що вони не можуть робити ставку на їх президента, який точно вже програв війну, да? Тому вони починають робити собі там такі подушки безпеки. А ми будемо в останньому потязі з оцими хорошими русскими, які там опозиціонери. Але ну не існує позиції. Так, ну, Серебрянікам, да, там він був під домашнім арестом, в березні його випускають перед з домашнього арешту, і він в травні презентує своє кіно в Каннах. Якщо б це була дійсно опозиціонер, якщо б це був дійсно там людина, яка ну там сиділа там на цьому домашньому арешті, тому що він там ворог Путіна і так далі. Він би ніколи би не вийшов з нього, да? І він би ніколи так швидко би не потрапив до Каннського фестивалю. На жаль, ці фестивалі фінансуються з різних фондів, які приховують російські кошти і так далі. Так, і кожен фестиваль ми маємо одне те саме. Якийсь російський фільм, якісь кошти олігархів, так далі, так далі, так далі. І ми намагаємося цим боротися, але це нереально. Ми починаємо там залучати МЗС, залучати всі наші там зв'язки і так далі, а потім говорять, вибачте, це ж приватна фестиваль. Ну, звісно, приватна. Це приватна. Ми можемо боротися тільки своїм продуктом. Да. Робити якісний продукт. Є вже якісь, можливо, пітчинги проводяться, чи подають сценаристи якісь вже нариси, не знаю, фільмів на майбутнє, коли відновиться повноцінна робота кіноіндустрії. І що це за сценарій? Це здебільшого про війну? Чи навпаки люди хочуть бачити зараз, от відволікатися, як в випадку з Памфіром і так далі? Памфір – це теж важке кіно, це не розважальне кіно. Моя власна думка, да, як продюсера, ми маємо, і ми про це теж говорили у президента, ми маємо виробляти зараз весь контент, тому що та сама ситуація. Якщо з якимось жанром буде вакуум, цей вакуум почнуть заполоняти. Да? І в чому проблема? В тому, що є в нас історично такі області, які звикли до російського контенту і звикли дивитися російськомовні серіали і кажуть, так а що ж тут такого, це якась там
мильна опера про там, але ж вони підкладають вже всі ці змісти. Да? Я там по волі служби там інколи заставляю себе передивлятися, хоча б щоб розуміти, що в них там виходить. Вони ж вже в усіх комедіях, вони вже на підкорці просто прокладають, що там що їх Крим і так далі, і так далі. І про всі ці речі, там про Бандеру, про фашизм. І це робиться просто навіть в такому там діалозі. Там, да? Я не знаю, навіть там Comedy Club почав це робити, зрозуміло чому, тому що це там нафтові кошти. Тобто люди в серіалі, начебто просто серіал про якихось там друзів, але вони там між собою можуть проговорити ту чи іншу річ. І це ж все відбувається, абсолютно. Так, як 25-й кадр, так? Так вони це робили і до Великої війни, і до 13-го року навіть робили. До речі, ми в Каннах вже другий рік поспіль на американському павільйоні робимо прес-конференцію велику, на якій ми, вона називається Canceling Russian Culture, на якій ми проводимо приклади тих самих фільмів, як там «Брат», «Брат 2» і так далі, де оці такі нібито жарти в бойовичку, угу. Да, закладалися, да, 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 про хахло, про Севастополь і про таке інше. І це робилося роками, тобто на жаль, в них була ця стратегія. Да? І, на жаль, за рахунок того, що вони диктатори, в них є ця стратегія, і вони її там намагаються розповсюджувати, роблячи свої колонії. Да? З нами не вийшло, з білорусами вийшло. Там, в Білорусі ніхто не розмовляє білоруською мовою. Ось до чого вони дійшли, розумієте? І бачите, що зараз відбувається. Да? І народ, який там вважався там, дружнім, да, з їх сторони на нас напали. І все. І так скрізь. І так вони хотіли зробити в Україні. Ми не даємо цього зробити, ми з цим боремося, нам не вистачає коштів. Це якщо резюмувати. Ми приїжджаємо на всі фестивалі. Ми робимо всі можливі ініціативи з цього приводу, але ну просто коли їх нема, то їх нема. Тобто ми за свій рахунок їздимо на всі ці, да? Я там як голова ради з державної підтримки кінематографу, я не отримую жодних там компенсацій від держави, і все, я там отримую стипендію за свою роботу, ну ось на неї я і мандрую, да? Тобто самостійно виїжджаю, там організовуємося ще з друзями і доносимо ці там наративи, доносимо нашу позицію і так далі. Але маємо надію, що щось зміниться, і ми будемо отримувати якісь фінансування. І тоді будемо знімати в усіх жанрах, це ми зрозуміли. Але ти правильну тему підняв, чи будуть в нас такі сили, щоб вибити... Ну, зрозуміло, що вже з телебачення пішли всі російські серіали, їх не можна показувати. Але є інтернет, є Ютуб, і нам звідти також потрібно... Потрібно замінити на наш контекст, на україномовний. Чи будуть у нас сили після перемоги? Я впевнений, що будуть сили. Я знов-таки ж розмовляв з блогерами. Вони там є той же саме Діма Варварук, да, який там я не боюсь помилитися, топ-1 чи топ-3 там блогерів україномовного контенту. Да? І цей контент зараз там... популярний, його хочуть дивитися, навіть, якщо, я не знаю, там вже якісь... Групи жартів в Фейсбуці перейшли на українську мову, і це все, ну це поступово все робиться. І знов-таки, для цього потрібна максимальна підтримка всіх громадян, і для цього потрібні, ну, потрібно бажання. І там, відповідаючи на попереднє питання, так, проводяться зараз ці пітчинги, і проводяться, вони і є світові ці майданчики, де підтримують українських там режисерів, роблять для них так звані... резиденції, да, коли режисер приїжджає і може там в спокійних умовах там місяць, два, три працювати над сценарієм, над своїм там проектом і так далі. Потім пітчити його, отримувати на девелопмент гроші і так далі. Ми маємо надію, що у нас так само буде це запущено за українські кошти і що ми будемо долучатися до таких європейських співпраць. І це там все відбувається. Да? Там була у Нетфлікса ініціатива, на жаль, вона там і мала якийсь скандал з цього приводу, тому що там світ до свого по своє почалось, але все одно це добре, коли щось робиться, да, і коли фінансується, і коли мається, ну, тобто всі забувають, що вироблення сценарію, підготовка проекту, розвиток проекту – це теж гроші, да, і ця людина має займатися тільки цим. Режисер не може працювати на роботі, а потім приходити і писати свій сценарій. Саме для того такі резиденції існують, і це теж шанс
виїхати людині, переосмислити все, що відбувається, тому що ну не всі справляються зі стресом під бомбами, під обстрілами писати не всі можуть. А писати треба. І також, відповідаючи на ваше питання, дуже багато контенту про війну. І це і є проблема, тому що, розумієте, ми всі бачимо цю війну в онлайні, ми бачимо всі новини, телеграм-канали і так далі. Дуже багато документального кіно знімається про це. Я знаю тільки там 10 проєктів, які знімаються про, про наших там котів, собачок, інших там тваринок під час війни. Тільки про них 10 проєктів. Да? А так само і цього контенту буде дуже багато. Треба переосмислити перед тим, як робити ігрові фільми. Ну, треба вірно розставляти ці акценти. Це дуже така чутлива тема. Пам'ятаєте скандал з Бучею, фільмом і так далі. І так, до цього треба підходити виважено, зважено і ні в якому разі не хайпувати. Тобто, якщо там сама ціль бистро пропіаритися і зробити щось швиденько, і там зробити або популярність, або гроші, то цього не треба робити. Але ну ми ж не можемо це контролювати, на жаль. Угу. Ну, дійсно, хайп на бучанській темі – це коли була об'ява в якійсь групі, що шукають на ролі трупів, це я глядачам нагадую, на ролі трупів шукали людей, мов, реконструкцію подій в Бучі зробити. Ну, дійсно, іноді продюсери чи режисери в погоні за цим хайпом, мені здається, заходять зовсім не туди. Що зараз? Чим, окрім допомоги, займається спілка? Які ось, давай, на найближче майбутнє, що робиться не тільки для допомоги військовим, а й для допомоги нашій індустрії? Для допомоги військовим завершимо, підписали меморандум з Національною гвардією України з Офісом Президента. Називається це «Очі наступу». Ми збираємо зараз 1000 дронів для наших військових, і ми розуміємо, що кожен дрон – це змога вижити, побачити, бути на крок вперед, і це там одна з великих наших зараз ініціатив. Що стосується кінематографу, я намагаюся особисто і там члени моєї ради нашої з державної підтримки кінематографу постійно на пульсі подій. Деякі за кордон виїжджають, деякі тут. Моніторимо, що відбувається, чим ми можемо допомогти. Ми завжди, ну, тобто, у нас зараз всі засідання нашої ради проходять і присвячені тому, що ми відкладаємо сроки, намагаємося війти в положення людей, зрозуміти, як їм допомогти. Ми ж були, проініціювали з самого початку з Державним агентством з питань кіно таку штуку, як білий лист, білий список так називаємих незавершених проєктів, на які ми шукали там підтримку за кордону. Тобто ми цей список промотували, оголосили про нього на попередньому Каннському кінофестивалі, і там з цього списку вже там більше половини фільмів дознято. Да? Хтось отримав партнера, хтось отримав якісь кошти партнерські і так далі. Або хтось просто познайомився, да? Хтось просто поцікавився. А що у вас в виробництві? Бачить, що є там 30 проєктів, вони абсолютно різні, різні кошти не вистачають їм і так далі. Ми намагаємося продовжувати цим займатися, ми намагаємося продовжувати популяризувати українське кіно, як я особисто, так і мої колеги, на прикладі своїх фільмів, на прикладі фільмів індустрії, ми робили CineMate-марафон, який ну, дуже, дуже круто. Це Андрій Ризоль, «Дивись українське», з яким зробили, там, було 78 фільмів і там, ну, більше 30 країн, покази по всім континентам. Да? І всі кошти, які ми збрали, так само відправляли спочатку на ЗСУ, потім на «Повернись живим», потім на спецрахунок Державного агентства з питань кіно. Багато. Багато чого. Хочеться запустити індустрію, хочеться, щоб почалось державне фінансування, і ми почали проводити пітчинги, ми почали знімати українське кіно, і українська індустрія повернулася, якщо хтось за кордоном повернулися в Україну, і продовжили свою роботу тут. Такий план. Я знаю, що бажаю, щоб наступний раз ми на камери поспілкувалися з тобою на червоній доріжці Одеського нашого кінофестивалю. Може бути. Дякую. І тобі, щоб все відбулося дуже скоро. Ми дякуємо тобі за те, що ти робиш, і за те, що прийшов до нас у гості. Дякую вам. Артем Кулібаєв, гість програми «Обличчя» сьогодні. А марафон триває.